Так, друзяки, всім привіт. Ну що, пробіжимося, подивимося, як ці після отйому, ой, після переводу на щеля. Покажу, давно не показував своїх свиноматок. Тобто все постепенно. Ну і поки буду з вами лялякать, базікать, підключу воду, щоб набиралась вода, бо вже в них пустий бак. От так. Зараз все включу і буде набиратися, я вам все розкажу і все покажу. Все, пішла жара, пішла вода у хату. Так пахне тут хорошо. Ага, пахне кормом, да? Значить, дивіться, все, вода пішла. Як я перевіряю? Ну, це починає легкий бути бак. І я вже бачу, що води отак. І добираю. Вони тут, а виходить, як? Лампу я повісив сюди, а в туалет ходять туди. Ну, в принципі, так як треба. Де ми ходимо, ну, в основному, де проход є, щоб було чисто і сухо. Щеля у нас чисті. Дно, бачу, вже починає покриватися водою. Ну, тобто, отак. І чим хорошо? Чим хорошо? Що ми їх сюди перевели вже в 2 місяці. Тобто вони вже були здоровенькі. Зараз їм пішов оце 3-й місяць поросятам. І в принципі, якщо ми так і зробимо, що оттуда, із верхніх щілей, з середньої клітки, заберемо цих свинок, і після того, як заберемо свинок, уберемо кабанчиків, ми тоді, виходить, отсюда виберемо 15 штук, там, чи 14, чи 12. Чи 13. Ух ти, диви, які косачки. Вони як медведі, спокійні такі. І оставимо тут теж штук 15. Щоб теж все літо їм тут треба буде пробути. Один раз потім викачаємо тут і докачаємо на верхньому сараї. Так, як я повісив одну лампу, я спочатку хотів вішати 2. Одну повісив, а потім в мене не було свободної. Ну, думаю, куплю, потім повішу ще одну. А воно на дворі погода +1, +5, +3, коротше, виходить, як я їх сюди перевів, морозів і не було. І так вони потихеньку і перейшли, тут обігріли всі стіни і все. І в перві дні, як я їх сюди всіх перевів, а ти лізеш, оце, чого ти лізеш? Заразючка так. В перві дні, як я їх перевів, драки були, мабуть, сутки. Сутки, драки, всіх вуха були покусані, ну вони ж розподілили, хто должен бути тут главним. І ото сутки пройшли, мабуть, побилися, вияснили, хто главний, всі поцарапані, побиті, і на цьому все. Я нічого не робив, повісив їм каністру, в мене пуста була каністра. Ну, думаю, щоб відлікались, вони на неї і почали відлікатися. Її тягати, гризти, вірьовки ці тягати, її товкати, і все на тому прекратилося, да? І так же ми з Вікою думаємо, як же їх проколоть всіх от глиста в 2 місяці, щоб вони, ну, нас не боялися, бо потім будуть бігати. І ми вже так, коротше, насипали, ну ось, як вони ось зараз їдять, насипали їм, і Віка набирає у шприц. І вони отак їдять, я тихенько намітив. От, допустимо, ось, намітив, чмих, потім другого намітив, чмих. І так усіх ми по очереді, вони не поняли, що їх усіх прокололи від глиста. Білі були проблема, то такі почали понімати, почали трошки вичисляти, що ми їх прокалюємо, то прийшлось кого побігати за білим. А так, в принципі, всіх прокололи нормально, а це ж через 14 днів будемо повторяти. Ну, а так, потолок підсох, повний та мокрий, який був, а сюди запустив, це вікно поставив, щоб туди сирость не йшла, і все нормально. Оце нам пішов 3-й місяць, 2 місяці, від народження. Я, ось, дивіться, теж, тут скільки в нас? 4 почти виводка. У нас просто дочка київлянка тоді 2 привела, 4, і ми 4 кинули Нюркиних. Ось 4 виводка теж,
мілкі поросята є. Де мілкі? Зараз я тут десь бачив. От мені кажуть, що ось біля мене дівочка, а це мілка. І так, і то, яка вона, що вона? Чахнотка. Просто вона чуть менша до сих, а їсть повноцінно. Іди сюди. Ого. Вона, бачите, така здорова. А тих я вже не підніму, зай, оцих обичних, здорових. Оце мілка. Тож... Я Віки кажу, ми, коротше, кажу, як будемо прокалювати. Я буду хватати його, держати отак, а ти ззаді у ляшки поколиш їх. А потім я подивився, що я його не візьму, не підніму в руки. І ми ото почали методом хитрості. Вони ж так труться. Кого прямо зразу тут намітили? Чмик, от бігло. Потім туди, чмик. І так усіх этот. Поколули. І це будемо вам повторяти. А оцього Віка витягувала лічно з чорним п'ятном. Дівочка. І подивимося заодно, хто буде лучше набирати в рості. Кантур або кантур Ландрас Йоркшир. Ті гризуть прям дуже. Ну я тобі скажу, білі покрупніше, так? Да? Білі набагато крупніше вже. Уже. Та і ті теж, і манюня, і манюнина сестра. Чуть менші, ну теж вони непогано йдуть. Ось вода набирається, все отлично. Бачите, що таке щіля? Наша задача – набрати води раз в три дня і насипати утром корм. І вечором теж заходимо, насипаємо і дивимося, як вони тут як поживають. Ото так. Двох поросят ми відсюди продали. Одну свинку я вибрав із білого виводка з манюнею хорошу, щоб на свиноматку, і одного хлопчика на откорм. А цих всіх оставляємо собі. Тому ми так прикинули, у нас поросят хватає, ці, там на верхах іще багато. І якби старих свиноматок уберемо. Якщо я зараз навіть покрию барашку, вона опорос у неї буде через 4 місяці. Тобто буде вже жаркенько. А вона в мене і так вяленька со здоров'ям. А оставлю молодіж, зараз теж вони загуляють туди-сюди. І так само опорос 4-5 місяців, те саме. Просто по барашці є ріск, як у неї в сестри було при опоросі, за день до опороса не видержало серце. І 22 порося, і вона ушли в нібитію. Так що ото отак. Щоб не було такого, може навіть ризикувати не буду, бо вони ж здорові, крупні. Ще й жарище, може, а молодіж, що вона перший опорос, вони всі попоросяться, вони не почувствують. Ну, коротше, отак. Да, кантурята. Бачите, длинніші набагато, от білі. От стоять дві крупних, білі набагато длинніші, а ці коротіші. Думаю, чи вода вже потекла. А, вже, о, все, виключай. Це, друзі, якщо ми набрали воду, отак ми дивимося, все пішло ось зверху. Поки ми тут з вами побазікали, потекла зверху он, з тих дирочок. І все, і виключив. Оце повна бочка 300 літрів. Все, пішли в той сарай, я там вам покажу, як що. Тут поносів не було, нічого не було, ніяких там стресів у них сильних не було. Ото, що вони перебилися всі і на тому все успокоїлось. Так само корм почав їм давати той самий і все нормально. Ну, тобто, навіть хорошо, що вони ходять туди, там будуть все заталкувати, зараз попідростають трошки. Їх просто, їх для цього сарая багатенько, їх почти 30 штук, сюди хоча б 20. Ну, ми 25 оставляли, ну, я думаю, саме ідеал, це буде наліто 15 штучок сюди і туди переведемо теж. Половину буде отлично. Не випускають. А? Не випускають. Ага, лізуть, диви. Чого ви лізете, а? Чого?
Звісно, як вже такі крупненькі поросята, вже 2 місяці, звісно, з ними набагато проще, вже мороки менше. А як ото маленькі, що ми тут зробили отйом у барашки, і якщо ще це поноси, поки це все пройдеш, переживаєш, даєш плавний переход, щоб воно спокійно перейшло вже на такий корм, щоб не було цих поносів, бо воно подальшому потім буде впливати на рост. Ну, я дивлюсь, там теж ми проходимо, слава Богу, хорошо, поэтому. І отак виростеш, виростеш, піднімеш порося, як тут я зробив перевод сюди, в цей сарай. Ну, люди ж подивилися, і багато хто... Хто пише, Стас, пожалуйста, кабанчиків мені самих попродавай, я виберу всіх кабанчиків, попродавай. Да. А я й думаю, ну як це, продай мені всіх самих кабанчиків. Їх як попанькався з ними, винянчив, отут промудохались, продержали. Потім тут наготовили, сюди їх перевели, щоб не було поносів, переживали, щоб этот, і взять продати кабанчиків, ну просто не хочеться. Скільки труда вложив цих поросят і взять продати, скільки б вони не стоїли, там 2,5, 3 чи 4 тисячі, воно ролі не грає. Їх просто не хочеться продавати. Тому що бачиш, поросята йдуть хорошо, нормальні. Я бачу, що оце ті, що будуть 7 місяців по 200 кілограм, як піддать. Ну 200, кантури там 170-180 в 7 місяців, це железних. І продавати не хочеться. Скільки вложив, я вже думаю, лучше, хай може менше свиноматок буде, щоб тільки хватало на мій круг. І своїх поросяток держати чисто для свого круга, не на продаж. Бо не хочеться продавати. Отак винянчиться, пропанькається і не хочеться продавати. Це так само, як, знаєте, в дитинстві велосипед. Був там, все перебрав, все переробив, а потім візьми його, продай і... Да. Тобто, я думаю, що смисла нема продавати. Я навіть і не знаю, по чому зараз поросята, ну, мабуть, 1000-3-3,5, такі, мабуть, 4 чи 4,5, навіть і продавати не хочеться. Хоч і розумієш, що якщо всі продати, багато грошей буде, ну, воно того не стоїть. Скільки вже пройшли з ними, що не хочеться. Хай ростуть і набирають вес, будемо вирощувати. Я так, мабуть, і зроблю, щоб сильно лишніх свиноматок не було, чисто для свого круга і все. Щоб поросят не продавати. А продавати зразу опороситься, допустимо, свиноматка. Продавати в місяць, ну от, зроблю отйом і зразу продавати, ну теж, людина купила, воно місячне, а є такі, куплять без опита, воно в них то дрище, то те, то те, то те, якби, і можуть загубити поросят. Ну воно ж тут кожному ж не об'ясниш. Так що то так. По цьому сараю у нас виходить, зараз покажу, хто стався. Оце я малим після отйому починаю ось предстарт і стартом мішаю, ну, щоб вони по чуть-чуть переходили. Значить, ось барашка, зробили ми у неї отйом. Її так, що було. Ті, хто залишився живих, 13 поросят, так і є. В основному виходить одні свинки. Ну, якщо я не ошибаюся, 10 свинок і 3 кабанчика. От 10 свинок тут і будуть в цьому сараї рости. Ми їх теж будемо оставляти потім на мамок. Кого продамо, кого собі оставимо. А кабанчиків на откорм. Кабанчиків. Вони родилися у нас, коли? Перед Новим годом, так? Да? 28-го, так, да, перед самим Новим годом. От ми їх, 3 кабанчиків, оставимо на 1 год. На круговорот, на 12 місяців. А перед Новим годом уберемо їх. І подивимося, які будуть ці глютеуси за 12 місяців. Зараз їх якраз оставить, виходить, до літа ще довгенько, вони піднімуться, потім літо перепетляють і далі ще донаберуть. Ну, коротше, отак. Забрали їх сюди, ну, все нормально. Сильно не вирискотіли, не до нічого, ну, шугані такі. Шугані поросята,
Ну, я думаю, привикнуть. Вони ж тільки-тільки не привикли, що я заходжу там підчищаю, що я там насипаю, шугаються. Давай, Вік, я насиплю. І я йому так утром одне відро здорове. Ну, зараз поки хватає на сутки, а завтра... Ой, бачите? Шуганенькі, шуганенькі. Усі поросята плюс-мінус одинакові, всі поросята рівні. То там хтось писав, а що Стас не показує своїх мелких поросят, ну, типа, чахнотиків. Так а як їх показати? Ось як є, я їй показую. От зробили отйом. Ну, які тут там мелкі поросята? Тут немає, вони примерно одинакові. Ті, хто крупніше, що були на перших цицьках, ті крупніші, а ті чуть мельші і все. А щоб... Це місячні поросята, да. А щоб був якийсь там чахнотик, ну нема такого. А то кажуть, що я показую тільки красивих. Я показую весь виводок. Ну і будете ж наблюдати тих на год, а цих свинок будемо піднімати. По барашки. Не знаю, може її будемо убирати. Чого я кажу, може убирати, бо... Останній оцей опорос, що в неї був, ну крайній, ну такий вяла вона. Вона поросилась, днів 10 не вставала. Така як, ну вяла дуже була свиноматка. Ми її прокалували, що тільки не робили. Ну витягнула поросят. І це ж 13 із 20 з чим-то осталося. А так, то виходили неживі, то опорос був більше, та більше суток, навіть. Ну тобто тяжовий такий. Ну не знаю, по свиноматці. Оце по-любому ми рано чи пізно барашку беремо. І також опорос буде у нас в кінці цього місяця в обізянці. І теж її після опороса туди-сюди. І теж уберемо обізянку. Тому що, щоб поміняти повністю поголов'я. Також у нас ось свиноматок тих, яких ми покрили. Ну, вроді би не загулювали, не де нічого. Це волосинка. Це в неї був перший опорос, зараз чекаємо, якщо все дасть Бог, буде добре, буде тільки другий опорос. Це у нас іде тюльпанша, сестра тюльпана. Тюльпана ви всі знаєте, це його рідна сестра. Ну, теж так нормально. Красиво. Да. Покрита, все добре, що їдять. Ну такі крикливі, якщо не насипати, зараз би тут крик був ого-го. Це волосинка, теж з їхнього ж виводка. По свиноматкам Манюня, Манюніної сестра. Хто там іще у нас? Дочка київлянки. А хто ще був? Нюрка. Їх уже нема. Кого перекрутили, кого здали, кого п'яте, кого десяте. Все, осталось із старих свиноматок тільки дві. Барашка. І обізянка. Ми їх теж поміняємо, і у нас все поголов'я обновиться. Ми ж хочемо оттуда, з тих щілей, що продали людям на свиноматок, там осталось 4 штучки, ми оставляємо їх собі. Бо зараз дзвонять купити свиноматку. Ми вже не продаємо, бо ми там 4 осталось, собі їх оставимо. Ну, молодняк, їх вже треба покривати, бо в мене брав Юра з Богодухова свиноматку, каже, привіз додому, загуляла. Мої ще не гуляли, але зараз їх сюди переведу, вони зразу зірвуться. Обновляємо. Да, обновляємо повністю по голові. Да, сарай, ну, пустенький. А тепер вас знакомлю. Ну, не знакомлю, я вже знакомив. Показую вам Гіту і Зіту. Зітульда і Гітульда. Пожалуйста. Гітка і Зітка. Да, Зітка. Вони мене побаються, я їх тут глиста прокалував усі. І такі. Боязливенькі стали. А так ручні, хороші, спокійні. Оце у київлянки, що два було порося. Уже й мамки немає. Ну такі ростуть непогано. Корм насипаємо, та й що, такі порядочні. Ходять сюди до виходу в туалет, а так чистота, молодці такі. Дві свинки теж хай ростуть, поки... Ростуть та й ростуть. Тепер Кузю показую після кастрації. Thank you.
бійся. Кузя після кастрації. Все, поправився, да, вже більше 200 кілограм. І що, все позаживало в нього, все є, то як наче нічого не було. Це ми його скастрювали перед Новим годом. Оце вже пішов другий місяць після кастрації. Тоже, все нормально, їсть. Спокійний такий, ну воно ж нюрка, він спокійний і буде. Коротше, друзі, так, отак дивіться, скільки клеток. А сарай пустий. Ну, а пустий він буде недовго. Уже таке було. Зараз оці піднімуться дівчата, розселимо їх по клеткам. І кабанчиків, мабуть, 3 штук, тих, що я хочу оставити на 12 місяців. Оставлю в цій клетці поки 3. Тут кормушка здорова. На 3 поки хватить. А там потім, якщо що, розселимо. Ну, а дівчат порозпреділяємо по 2-3 свинки в кожну клетку. І ще ж плюс оттуда 4 приведемо. Тобто воно зараз швидко заповниться. Поїла вже. Ну ця не криклива, Вік. Ну ця хороша, ага. А ті крикливі дуже. Да? Волосиночка. Ось бачите, оце свиноматочка. Був один опорос. Це свині, що я вам кажу, що ростуть просто самі по собі дуже крупними. Це вона сидить на нормі. Вон уже з'їла свою норму. А, вона і корита вже з'їла, кусок корита виїла, йо-моє. Мої сундучки поїла, сундучок з'їла, так? Да? Бачите, які? Ну, тобто, ці свиноматки такі крупні, самі по собі. Так само ж ці поросята, що зробили, вони тюльпана перещеголяють, буде, ну, побачимо, я думаю, в год буде не менше 360 кілограм. 350, ну хай отак, 340-360. Я думаю так. Да? Волосинка. А, це ж ета, волосиночка. Ну, здорова. Маленька вона була. Сама маленька була, да. Це волосинка, тюльпанша і ота безим'яна – це ті, кого не вибрали на свиноматку. Як ми продавали на свиноматку, а люди кажуть, ну, люди вибрали собі, яких хотіли, а я собі оставив те, що осталось. А мені багато кажуть, що ти даєш вибирати людям, а собі не оставляєш. Вони всі однакові. Ви думаєте, якщо вона чуть менша, значить вона хуже. Ну, люди як, беруть більше, типа більша – лучша. Вони всі однакові. Ось що осталося, волосинка, тюльпанша і безим'яна, це що осталося із мілкого. І бачите, всі свиноматки показали себе хорошо. Оце ж в тому на щелях, в 2 крайніх клітках, це їхні всі поросята. Що погані, отлічні, теж хороші. Ну а цих, я думаю, зробимо. Бо багато ж мені писали, Стас, оставляй на 12 місяців. От я вам оставлю на 12 місяців. Я думаю, 340-360 – це, ну, як піддай, должно бути. Ну, а свинок, понятно. Коротше, отак. По сараю, їх же тут мало, самих свиноматок. Закрив витяжку тут, де поросята, і закрив середню витяжку, а оставив тільки крайню. Ну так, конденсата нема, ну кой-де такими п'ятнишками пробивається. Ну, понятно, тут аж не жарко, їх мале поголов'я, так що то так. І цих поставимо, я думаю, всіх станки, 3 штуки, якраз у нас 3 станка свободних, їх станки, а ту молодіж переведемо на їхні міста. Я думаю, так. Ілі навіть можна в одну клітку 2, і в другу 2, ну, тобто по 2 штуки. Вони ж там в місті живуть, битися не будуть. По 2 штуки, а тих потім розселимо іще по клеткам, а потім опять поділимо. Коротше, отак, друзі. Оце, що в нас по свиноматкам. Старих уже нема. Будемо убирати і цих старих со временем. І Кузю буду. Ну, Кузю туди, я думаю, до паски уберемо. Хай поки піднімається, він хорошо набирає вагу, хай поки росте. Коротше, отак. А гітка і зітка, ну це. І тут ось мені. Гітку, зітку, я думаю, може аж туди теж літо пройде, аж потім будемо дивитися. Теж, щоб такі крупні були, здорові. Поїла. Оце вже поїли, починається. Ось я тут сторону клітку зробив, бачите, шифером.
Шифр работает отлично. А вот тут, где я металлом вначале обшивал, бачите? Воно все позгнивало. І оце ж так по очереді буду йти, убирати метал і прикручувати шифер. Шифер просто супер робить. Дуже хорошо. От де шифер, там класно. І в мене ж його я тоді набрав, по недорого, і в мене ще ціла пачка шифера. І я так, де треба, поміняв. І оце ж воно так, там щось відірвали, там щось треба замінити, там щось підварити, там щось підкрутити. І отаких робот дуже-дуже багато. Ну, це теж клітку, я думаю, може, навіть оцю кормушку уберу, бо її вже одірвали. О. Її уберу, тут закручу і теж сюди двох свинок оттуда можна забрати. Без кормушки, бо вони будуть на нормі, їм на пол насипав утром і вечором, і все. Щоб сильно не набирали. Отак, друзі. Отак все. Воду набираємо. Раз в день со скважини набирається і все. Ну таки тут мало, ну. І убирати мало, їх вже небагато. Скільки їх хоч тут штук? Ну і гітку теж вважаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Вісім штук здорових. Ну вісім штук і 13 тих. Ну їх же теж треба вважати, да? 8 плюс 13 – 21. Ну що, 21 нормально. Ну тільки ж треба, щоб ті вже б'ються. І, кстати, дивіться, ми зробили отйом. Зробили отйом і що я хочу сказати по поносам. Вони предстар дуже слабо їли при свиноматці. І я їм почав давати зразу, з самого початку, як тільки забрав їх перший день, почав їм давати предстарт і трошки підмішую старт. Бо я замітив, вони при свиноматці предстарт не їли, а в неї в кориті під'їдали. Я тоді почав мішати предстарт і стартом, то трошки почали дзюбати. І зараз я так і продовжую, предстарт і стартом намішую. Поносів, це вже п'ятий день, да, в нас? П'ятий день, як ми забрали. П'ятий. Шостий день, як ми забрали, і взагалі на четвертий день починаються поноси. Що я тут наблюдаю? Поносів немає. По-моєму, в одної свинки чорненьке під хвостиком. І тут може то бути не понос, а таке жидкувате. Ну, то есть страшного нічого нема. Поносів нема. Я думаю, уже шостий день, це вже ми пройшли той самий опасний період. Чотири дня. А далі, я думаю, такого страшного нічого і не буде. Зараз я їм так і даю, і по чуть-чуть увеличую старт. Ще в мене мішок предстарта є, я думаю, за той мішок, поки вони з'їдять, я намішаю зі стартом, і якраз так перейдемо повноцінно на старт. Ну а так, це в мене барашка F1, покрита йорширом. Ну, тобто, так і виходить, Ландрас йоршир. І опять покрив йорширом. З більшим процентом йоршира. Коротше, отак. Ну все, друзяки, всім спасибо за внимання. Всім всього самого найкращого. Все вверх, хвости вверх. Пока.